Усім доброго дня. Сьогодні в нас 15 червня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати доволі ранній сорт крупної черешні під назвою «Огнений шар». Цей сорт непогано плодоносить, має стійкість до розтріскування в дождливу погоду. Має чудові крупні плодяки. Десь на вигляд, вважаю, плоди мають вагу коло 10-12 грамів, можливо, і крупніше. Цей сорт доволі дешевий. Кожен рік добре розкупають його на черенки, дуже його щільно ріжу. Малі не дають його зняти, вічно щіпають. Шпаки його не чіпають, тому що цей сорт дуже облиственний, дуже багато листя на ньому. Його не видно, це я пообривав листки, щоб зняти вам, як він плодоноше і грузиться врожаєм. Зараз я нарву плодяк. Зважимо їх, побачимо, який в нього, яка в нього вага, і продегустуємо разом з вами. В обичні годи цей сорт созріває десь з 5 червня. В цьому році все відстає десь днів на 10. І по абрикосах я дивлюсь, в цунамі теж зелене ще, вендеркот тільки-тільки починає набирати окрас. Ну і черешня теж відстає. Ну зараз нарвемо, побачимо, який має, яку має вагу. Ось в руці. Доволі крупна черешня. Нарвали трохи черешень. Давайте зараз побачимо, яка вага всього сорту. В описі заявлено десь вага в районі 10 грамів. Так вона є 11. 12 грамів. Для ранньої черешні доволі непогана вага. Вона вже созріла повністю. 11. Так, так і є. 11, 12. Є які крупніші. І 13 грамів. Ось 13 грамів. Ну, основна маса десь 10-11 грамів. Давайте зараз розріжемо, побачимо, яка з цього сорту м'якоть. М'якуш, точніше. Ось бачимо, дуже сочний. Де тут? Сік всього сорту червоний. М'якуш теж червона. Давайте побачимо, скільки соку. Доволі багато соку цього сорту. Все тече. Червоного кольору. Так, давайте зараз куштуємо. Ось такий вигляд. Який вона на смак. М'якуш середньо щільна, доволі соковита, солодко-кисловатого смаку, не кисла, але й не дуже солодка. Така освіжаюча, непоганий по вкусу. Бо в мене є сорт один, який так береш, а він як мед. Дуже солодкий. Але я не знаю його назви. Якщо порівняти з цим сортом, то цей сорт такий освіжаючий. Тоді, коли жарко, його отак, як компотик, хлопать. Коротше кажучи, отакий невеличкий відеообзор по даному сорту.
Кого цікавлять черенки даного сорту, дзвоніть, пишіть, будемо реалізовувати на літню окуліровку і на зимове щеплення. А так, всім дякую за увагу, пока-пока, до нових зустрічей.